Литва розширила обмеження на залізничний транзит низки російських товарів через свою територію до Калінінграда у межах санкцій Європейського Союзу. 10 липня набув чинності наступний етап 5-го пакету санкцій ЄС проти Росії у відповідь на вторгнення в Україну щодо залізничних перевезень через Литву російських товарів. Він стосується заборони транзиту через Литву цементу, деревини, спирту та промислових хімікатів на спиртовій основі російського виробництва. Президент Литви Гітанас Науседа наголосив, що його Балтійська країна повинна і буде застосовувати санкції ЄС щодо російських товарів на тлі різкої риторики з боку Москви щодо нещодавніх обмежень Вільнюса щодо Калінінграда. Окрім того, з 10 серпня почне діяти заборона транзиту на вугілля та інші види твердого викопного палива.